8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. 8 українських військових поранено на сході країни минулої доби. У штабі операції об'єднаних сил уточнили, у 4 бійців легкі ушкодження. Усіх армійців евакуювали з бойових позицій та доправили до медзакладів. Загалом окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого били на півдні Донеччини. 4 рази ворог відкривав вогонь уже сьогодні. В Афганістані розбився вертоліт з українцями на борту. Є загиблі. Про це повідомив орган цивільної авіації Молдови. За попередніми даними, гелікоптер Мі-8 упав із 15-метрової висоти одразу після злету і загорівся. На борту перебували 3 члени екіпажу, громадяни України. 2 з них загинули. З 11 пасажирів громадян Афганістану вижив лише один. Причина авіакатастрофи – технічна несправність, яка саме ще з'ясовують. Ферма смерті для домашніх тварин. У передмісті Кам'янця-Подільського власник табуна коней морив їх голодом. За словами місцевих жителів, тільки цьогоріч померло 5 скакунів. Про жорстоке поводження з тваринами волонтери повідомили поліцію. Усі подробиці в сюжеті. Замість стаєнь – халупи. Ні їжі, ні води. Подивіться, який він худий. І тут в нього рана якась, Бог знає від чого. Походу, що з хробаками. 17-річна Карина прийшла на ферму вчитися верхової їзди. Побачене її шокувало. Відразу забила на сполох, розмістивши фотографії тварин у соцмережах. Коли дощ, то вони хоч п'ють від дощу. Скалабаніс, цього всього. А так, то він дуже рідко їх сам поїть. Їсти зараз вони нічого не їдять, крім того, що трави, якщо на траві стоять. Коли волонтери приїхали на ферму, то побачили кількох голодних коней на привізі. Решту господар сховав у лісосмузі біля залізниці. Стан тварин був моторошний. Це все шкіра і кістки. Тут немає нічого. В неї вже під мордою почав появлятися грибок. Сам же фермер стверджує, усе це брехня. Тут нормальні умови. Ми просто купляємо, закупляємо сіно, закупляємо вес. А що ж вони такі худі? Це бігові коні. Коні мої ситі і нормальні. А чому на фермі померло лоша, господар чомусь не знає. Труп повинен бути утилізований згідно чинного законодавства. А чим собаку годувати? Ну, пес має що поїсти. Хіба це проблема в цьому? Чи його викинути на смітник, а пес зникає з голоду? Так виходить? У ветслужбі кажуть, покарати фермера можуть, але штраф мізерний. 136 згідно кодексу про адміністративні правопорушення. Складаємо акт. Складаємо протокол і припис на усунення. Якщо він не усуне через певний період, ми знову накладемо штраф. Волонтери ж вимагають притягнути власника коней до кримінальної відповідальності. Я бачу ситуацію в тому, що була порушена кримінальна справа по факту жорстокого поводження з тваринами. Ці тварини були вилучені в нього або продані за допомогою держави людям, які будуть про них турбуватися. У поліції перевіряють дії власника скакунів. Поки що за порушення йому загрожує адмінвідповідальність. Правоохоронці в ході огляду місця події встановили, що дійсно значна частина із тих коней знаходиться, не можна сказати, що в жахливому, а в такому критичному стані. Якщо буде зібрана відповідна доказова база, то буде вирішуватись питання про притягнення винних осіб. Якщо вину власника коней доведуть, він заплатить штраф до 5000 гривень. Ольга Клюєва, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал «Інтер». Хмельницька область. П'ятеро людей загинули, 16 зникли безвісти внаслідок повені в китайській провінції Юньнань. Регіон напередодні накрили потужні зливи. В одному із селищ будинки пішли під воду. Перервалося енергопостачання і транспортне сполучення. У деяких районах провалилися дороги. Рятувальники ведуть пошукові роботи і надають допомогу постраждалим. У британському Ліверпулі горить одна з найвизначніших пам'яток міста – історична будівля Little Woods Pools. Вогонь охопив майже половину 5-поверхової споруди. На місці працюють 9 екіпажів пожежників. Інформації про постраждалих немає. Розмір завданих збитків нині встановлюють. Будівлю звели 1938 року, і з 2003-го вона стоїть порожня. Але нещодавно споруду продали. У ній мали створити центр кіно і телевізійну студію. Ферма у мегаполісі. У Бангкоку чоловік уже 4 роки вирощує риси і дині серед багатоповерхівок і автотрас. За землю йому пропонують мільйони доларів, але він її не продає. Чому відмовляється від грошей?
Про це далі. Цей 60-річний чоловік вирощує урожай посеред жвавих вулиць тайландської столиці. Ферма Сомпота Тупчароена за 30 кілометрів від центру Бангкока. Територія 8 гектарів. Щороку на цей шмат землі знаходяться покупці. Зараз вони пропонують чоловікові близько мільйона доларів лише за шосту частину гектара. Продавши землю, Сомпот міг би більше не працювати. Однак чоловік каже, вирощувати врожай – робота його мрії. Рік за роком люди пропонують мені продати землю за усе більшою ціною. Торік це було 20 мільйонів тайландських бат. Цьогоріч – 30 мільйонів за 16 сотих гектара. Але мені не треба так багато грошей. Сомпот Тупчароен – колишній науковець. 4 роки тому, щоб заснувати ферму, йому доводилося торгувати взуттями-капелюхами. На своє угіддя він витратив понад півмільйона доларів. Вирощену продукцію чоловік не експортує. Продає лише власникам сусідніх ресторанів або тим, хто приходить до нього особисто. Але Сомпоту гроші не потрібні. Якщо людям потрібні гроші, вони шукають шляхи, щоб покращити свій матеріальний стан. Але у моєму випадку справа не в грошах. Моє багатство – це моя земля. За минулий рік ціни на нерухомість в Бангкоку піднялися на третину. Місто масово забудовують. Наразі цей чоловік не має потреби продавати нерухомість, бо має достатньо грошей на життя. Нині немає податку на нерухомість, тому йому не складно вести господарство. Якщо ж податок з'явиться, він може бути вимушений продати свою землю. Бангкок займає останнє місце за кількістю зелених насаджень в усій Азії. Це ще одна причина, за якої Сомпот не хоче продавати свою ферму. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. Найкращі пекарі та сировари цими вихідними з'їхалися до Івано-Франківська. Там відбувся фестиваль хліба і сиру. Його проводять щороку. Чим дивували цього разу, розкажуть наші кореспонденти. Запашний хліб, ватрушки, пряники та круасани. У центрі Івано-Франківська у розпалі фестиваль хліба і сиру. Свою випічку представили кращі місцеві пекарі. Приїхали на свято і гості із сусідніх областей. Презентуємо наш хлібчик литовський, бородинський, традиційний, наш маківничок, де маку більше, ніж тіста. З Рівного приїхали до вас. Вже другий раз приїжджаємо до вас. Тут можна не лише скуштувати запашні смаколики, а й побачити, як їх роблять. Ми дуже раді, що ми тут. Хліб взагалі дуже смачний, ми його дуже любимо. Особливо наш внучок дуже любить хлібчик, особливо дуже любить чорний хлібчик бородінський, правда, і українську булочку. Не нудьгують і наймолодші любителі солодкого. Для них пекарі влаштували майстер-клас. Я роблю пряник. Має в кінці вийти таке сердечко з такими всякими закаляками. Фестиваль хліба Івано-Франківську влаштовують уже 8-й рік поспіль. Правда, цього разу організатори запросили до участі не тільки хлібопекарів, а й кращих сироварів. Сир, так само є багато сироварів, ексклюзивний, який ви не купите в магазині, а сьогодні тільки в нас на нашому святі. Серед сироварів лише виробники крафтової продукції. Я шукаю добре молоко, дуже-дуже перфектне, і варю різні види сиру з нього. Спочатку сім'я була першими дегустаторами, потім знайомі підключилися, а потім через соціальні мережі я знайшла своє коло поціновувачів. Чимало їх і у цій майстерні зі Стрия. Корови і кози у нас привезені з-за кордону. У них їх є альпійські, це альпійські породи. Тобто і молоко, воно відрізняється від нашого. І тому і сир смакує, смак сиру, якби він є особливим. Гості фестивалю запевняють, в магазинах такого сиру не зустрічали. Молодий сир, він такий м'якший, він такий дуже ніжний. А цей сир, інший, старший, вираженіший смак сиру. Такий, що він до вина буде дуже класний. Крім дегустації випічки, ексклюзивних сирів, гостей фестивалю також розважали прикарпатські музичні колективи. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер. На блошиному ярмарку у французькому Лілі відвідувачі з'їли 5 тонн мідій. Панцирі молюсків висипають на площі в центрі міста і обіцяють виготовити з них плитку. За словами організаторів, цей стихійний базар найбільший у світі. Його площа близько 500 гектарів. Тут місцеві жителі продають усе – від одягу до харчів. Влаштовують ярмарок щорік із 12-го століття. 2016 року його, щоправда, скасували через теракт у Ніссі. Цього року блошиний ринок відновили. Скупитися на нього прийшли близько 2 мільйонів людей. Ну і поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.